Шановні українці, українки, сьогодні в Славутичі, північ нашої держави. Я спілкувався сьогодні тут з керівниками громад північних регіонів Київської та Чернігівської областей. Дуже важливо підтримати наших людей тут, посилити захист, саме цим і займаємось. Це стосується і захисних споруд, фортифікацій та іншого, посилення кордону буде додатково. Також наші сили оборони і безпеки, які є саме на цьому напрямку, на Чернігів та Київ з території сусідів Білорусі, яких Росія дуже хоче втягнути в цю війну більше, та з Брянської області. У нас є спроможність для зміцнення, є спроможність і превентивно працювати щодо російських територій. Звідти може бути загроза і щодо фактичного керівництва Білорусі, яке має бути в тонусі, тобто відчувати реально, що наслідки будуть, якщо будуть агресивні дії проти України, проти наших людей. Ми пам'ятаємо, що у 22-му році наступ був з території Білорусі також. Ми не забудемо цього. Українські сили оборони, сили безпеки, наші розвідки знають, які загрози і як відповідати. Відповідати справедливо, безумовно. Я хочу сьогодні подякувати нашій армії за чергову порцію наших далекобійних санкцій проти російської нафтопереробки. Є сильні результати. Відстань від нашого державного кордону 800 кілометрів. НПЗ у Сизрані. Враження підтверджено. Дякую Службі безпеки України, Центр спецоперацій А. Важлива була відповідь окупанту на території нашої Херсонщини. Дякую вам, хлопці. Кожна наша далекобійна санкція – це аргумент, щоб дехто ще не думав втягуватись у війну, і щоб у росіян формувалось відчуття, що цю війну треба завершувати. Завтра у нас буде змістовний дипломатичний день. У мене запланована комунікація з партнерами. Є 3. Ми будемо говорити якраз про те, щоб наш спільний тиск, наша спільна дипломатична робота реально вплинули на ситуацію. Ще про місцеві справи тут. І у Київській області, і на Чернігівщині. Прем'єр-міністр та інші урядовці брали сьогодні участь в спілкуванні з головами громад. Питання дуже зрозумілі, змістовні, практичні, місцеві дороги. Ми детально обговорили. Це логістика нашого захисту, логістика евакуації поранених. За червень найбільше питання по дорогах таких мають бути вирішені. Пряма відповідальність уряду, обласної влади, а там, де є обстріли відповідних військових та спеціальних служб. Я хочу подякувати усім, хто залучений до цієї роботи. І дуже важливо, щоб громади відчули, що їхні інтереси забезпечені. Багато питань від громад, які межують з Білорусію. Звісно, треба дуже сильно посилювати протиповітряну оборону. Саме так, як сказали люди. Міністр оборони України знає цей пріоритет. Має бути розподіл додаткового обладнання. Він буде. Є ця спроможність. Я очікую доповідь за результатами. Фінансування для усіх наших оборонних заходів на Чернігівсько-Київському напрямку теж є. Якщо є питання, то питання вони актуальні. Це питання техніки, ресурсу. Громади можуть самі виконати те, що необхідно. Уряд повинен це забезпечити, профінансувати, допомогти. Енергетика всіх об'єднує. Це виклик. Плани стійкості, які є для регіонів, мають бути виконані повністю для кожної області, для усіх громад. Час має значення. Я дякую всім, хто залучений, за оперативність. Я дякую бізнесу, який допомагає. Дякую кожному, хто дбає про громаду, про Україну, як про самого себе. Дякую, Славутич. Дякую всім керівникам громад, хто з людьми по-справжньому. Обов'язково захистимо нашу державу, захистимо Україну, нашу незалежність. Слава Україні!